Так, друзі, всім привіт! Ой, як бачите, сьогодні у нас в Коростені сніжок пішов, 31 жовтня. Але ми оремо, земля не мерзла, ориться дуже чудово, але діло не в тому. Ребята, може хто підскаже, вчора їхав вже додому і почув, у мене в двигуні такий звук цікавий. Ну, воно зараз може і не чутно, а коли добре прислухатись, то таке як виє. Виє щось в самому двигуні. Ну, на роботу воно ніяк не сказалось. Двигун як робив, так і робить. Але цікавий звук, як ото турбіна виє, завиває. Таке відчуття, що як двигун з турбонаддувом. Що може бути, хлопці? Може підскажете, може який підшипник десь всередині, може яка шестерня. Отак як на холостих оборотах, то воно не сильно чутно, а коли додати обороти, такий специфічний звук. Не знаю, чи буде чути цей звук. Ось на холостих його зовсім не чутно. Ну і ось дивіться, тут 2 соточки треба виорати. Орю в одну сторону, тому що нема де крутитись. Ну, ось такі заробітки. Ну, добре. Друзі, підскажіть, будь ласка, ну що може бути? Так, дивіться, працює двигун нормально, не чутно, а тільки даєш обороти. Все, до побачення.